27 марта, понедельник, Думское ТВ начинает работу в вечерней студии. В прямом эфире говорим о главном сейчас. С вами Александр Новицкий. И Алла Есина. Здравствуйте. Размолвка между президентом Украины и блоком «Самопомощь» переросла в мусорный скандал. Или наоборот. Мы не знаем, с какой стороны начал работать этот механизм, но узнаем об этом из первых рук прямо сейчас. Об этом мы не только будем говорить с нашим гостем. К нам в студии присоединился Олег Березюк, народный депутат Украины, руководитель фракции объединения «Самопомощь» в Верховной Раде. Олег, здравствуйте. Добрый вечер. Прежде чем начнем разговор, информация для наших телезрителей. Мы открываем традиционные линии для голосования. Сегодняшний опрос звучит так. Как городские власти занимаются ремонтом старых зданий? Отлично, очень плохо, никак. Кстати, вы тоже можете ответить на этот вопрос. Как вы считаете, в Украине насколько хорошо ситуация с защитой старых зданий? Дуже погано. В частности, во Львові, наприклад. Знаєте, у Львові ми якось до цього інше підійшли. Ми скористалися 10 років тому стосунками з німцями і австріяками, які навчили нас підходити до історичного середовища. І потужний проєкт ГІЗУ німецького уряду ми впровадили протягом останніх 5 років, де ми почали спочатку, знаєте, що робити? В професійно-технічних училищах відкрили спеціальності реставратора каменю, металу і дерева. Тому що, знаєте, що яка найбільша проблема історичного середовища? Нема ким ремонтувати це. І за останніх 5 років цими новими хлопцями і дівчатами почали потужно ремонтувати вхідні двері, під'їзні, балкони, фасади зданів. Але без жодної державної копійки. Це все повинно бути на плечах людей, які живуть в цьому місті. Мені трошечки сумно за Одесу, тому що... Ви успіли посмотрети вулиці Одеси? Я час від часу приїжджаю в Одесу, завжди так галопом по Європі, але ця стара частина, вона є занедбана. І треба негайно відновити, бо вона принесе гроші в Одесу. Тому що захочеться приїхати і подивитися на цю неймовірну перлину справді біля моря. І так, секрет успіху такий. Освіта. Перше. І друге – це фінансування цього проєкту. Місцевого бюджету. Міський бюджет має нести за це відповідальність, бо це твоє місто. Що ви могли порекомендувати меру нашого міста, городському голові міста Одеси? Як і кожному меру України, йому побажаю одне і те саме – любити своє місто. Відповідати перед єдиним власником. Знаєте, зараз з'являються в Україні мери, які кажуть, в мене є один власник. Не виборець, а мешканець. Бо дуже часто мери в Україні є залежними від власників, реальних власників, які інвестують в його вибори. Оце кінець кар'єри і кінець містові. Ну, знаете, любить тоже можно по-разному. Старые добрые поговорки. Бьет как грушу, любит как душу. Ні-ні, влада повинна любити виключно грошима. Вкладати якісні інвестиції у якісні проекти. Це є важлива річ влади, адже вона користується грошима людей, а не приватних підприємців. Наскільки ви вважаєте, в настоящий момент во Львові, от ця формула, яку ви так здорово зараз описали, працює? Знаєте, я думаю, що це одне з... Ну, це не чесно мене таке питати. Я 8 років пропрацював заступником міського голови. Іменно поэтому я і спрашиваю. Заступником міського голови. Почому не чесно? Тому що я буду хвалити, але разом з тим я розумію, як багато... Слушайте, якщо ви реалізували, і я знаю, що дуже багато людей хочуть поїхати во Львов і побачити старий Львов, якщо ви реалізували, то це не хвастовство, ви громадянин України. Дякую. Поділіться своїм опитом. За це вам дякую, ви мені зробили легшу роботу. Справді, ми маємо внутрішнє бажання як об'єднання «Самопоміч», поділитися тим досвідом. Я думаю, що місто Львів за 25 років незалежності України стало першим прикладом успіху публічного управління. Це є перший і єдиний успіх в країні, підкреслюю слово, публічного управління, коли бюджетні гроші вкладалися і використовувалися заради спільного інтересу людей. І тому сьогодні Львів став центром переслідувань, тому що мери інших міст також захотіли стати вільними і залежати тільки від одного власника – людей, які живуть в місті. Ви знаєте, учитувати ситуацію, в якій зараз оказався Андрій Садовий, я сумніваюся, що мери інших містів хотіли б оказатися в його ситуації. Це була і мета, друзі мої. Ви самі даєте відповідь на це запитання. КНАГЕ,
к ногтю. То есть это политическая провокация? Це є політична розправа над вільнодумством і над тим, що якесь місто дозволило собі справді повірити в новітнє магдебурзьке право. Мусора нет проблеми мусорної в Львові, ви хочете сказати? Сміттєва реальна проблема у Львові така сама, як в Одесі. Така сама, як в Харкові. Ну, наш мусор не вивозять в другі міста. Одну хвилиночку, я хочу вам сказати. Базова проблема з сміттєзвалищами, з переробками однакова по Україні. У нас немає заводів, все класно. І якщо б сьогодні і сміттєзвалищ сучасних за 25 років кажуть, у Львові за 10 років мер нічого не зробив. Ви знаєте, ну, в Україні за 25 нічого не зробили, але тут я з вами согласна. Я вам скажу, чому він не зробив. По-перше, бюджетна децентралізація сталася 2 роки тому. І міста, у міст з'явилися гроші, що це можна було робити. Більше цього, місто Львів за 4 роки ще перед підпалом було перше місто, яке зробило проєкт за власні гроші. Але цей проєкт до сьогоднішнього дня лежить в Міністерстві регіонального розвитку і не випускається звідти. Ну, в Одесі, вроді би, теж навіть є якісь проєкти. Гроші знайшли в Європейському інвестиційному банку, але вони до сьогоднішнього дня з Мінфіну не вийшли для того, щоб місто могло використати. Тому що потрібні залежні люди і залежні міста. Більше цього я хочу сказати, що ми це точно знаємо, що ця справа колись переслідували своїх політичних опонентів кримінальними справами. Господь з ними, відкривайте їх, бо зазвичай вони всі розвалюються. Але сьогодні новітня форма, новітній сталінізм шантажується цілими містами. Так ось, завтра з Одесою, з Миколаєвим чи з Харковом можна зробити те саме. Но на данный момент мы видим ситуацию, когда львовский мусор, к сожалению, вывозят в другие города. В Одессе были примеры. Наш корреспондент специально поехала в село Малога, о чем очень много говорили. Что она там нашла? Нашла письма, отправленные во Львовскую область. Подождите. Были найдены этикетки от тех продуктов. Подождите, вот вы маете... Чеки это было в интернете. Я могу сказать только то, что нашли наши конкретно корреспонденты. А на свежих отвалах. А мы действительно провели расследование, действительно разбирали эти отвалы, свежевыгруженные ночью. Зараз единое... Місто Львів сьогодні в облозі. Місто Львів справді підписали угоди з сміттєзвалищами. Нам це вигідно підписати реальні угоди для того, щоб вивозити на ті сміттєзвалища сміття. І якщо вже везти в Одесу сміття... За 900 кілометрів, об'ясніть. Так, воно золотою виходить. Так от все правильно, тому що всі інші сміттєзвалища блокуються. Ви собі не уявляєте, що розказують нам мери міст. Каже, Андрію, ми тобі помогли, але нам кажуть, забереш хоч одну машину, в тебе буде така сама проблема. Але місто Львів сьогодні потребує тимчасової допомоги. Тому що всі моменти, які потрібні для відкриття існуючого сміттєзвалища. Держава сміттєзвалище закрила, не місто. Держава закрила рішенням суду, але у міста Львова немає іншого сміттєзвалища. Це та сама держава, згідно всіх норм українського законодавства і Європейської конвенції, зобов'язана надати альтернативне за гроші. Місто 9 місяців саме виживає, його ставлять в позу і розказують, що воно безгосподарне, але держава ж це закрила. Сьогодні держава вирішила, і вона відкрила, і вже з міста вивозять. Що це таке є? Ну, ви ж розумієте, як це в Одесі сприймається? Сприймається, що мусор із Львова везуть в Одесу. Сміття з Львова ми порахували. Якщо 5 областям навколо Львова на офіційні сміттєзвалища, згідно договорів, вивозити сміття, це була б одна машина в тиждень. Це б нічого, ніхто б не відчув. Тільки з цілої проблеми, яку можна було вирішити за 4 дні, і далі працювати над створенням абсолютно нового заводу і абсолютно нового сміттєпереробного комплексу і звалища, якого за 25 років в Україні не побудували. Влада займається шантажем і переслідуванням. Так, хорошо. В настоящий момент полігон ТБО відкрит під Львовом. Ні. Рішення суду. Суду. Заборона використання полігону. Хоча цей полігон не може бути рекультивований без сміття. Для того, щоб зробити певну відхильність схилів, певний кут схилів, туди треба завести тисячі тонн сміття і правильно його розкласти для рекультивації. Це є проект, який розроблений інститутами. До речі, зараз ми мусили наняти французьку компанію для того, щоб валідність підняти цього проекту. Треба... Але суд заборонив використовувати сміттєзвалище.
Це, вибачте, гілка державної влади. А куди його возити? От на даний момент куди вивозиться? Власне, є підписані договори з сміттєзвалищами Львівської області і інші. Сердівським регіоном є? Я не можу вам цього сказати. Можу, якщо б я про це знав, я би вам сказав. Але є регіони, які прийняли рішення політичні не брати сміття. Люди добрі, це техногенна катастрофа. Як вона була створена, це вже інше питання. Але сьогодні, якби це сталося в Нідерландах, чи в Франції, чи в Америці, держава зобов'язана заради безпеки людей допомогти це людям. Що зробила держава? Держава політизувала процес і перетворюється на інструмент знущання. Для чого політизували? Чим так не угодила самопоміч, в частності Андрій Садовий, діючої власті? Вільнодумство, самопоміч у парламенті не збирається йти на сумнівні домовленості заради голосування сумнівних законів. І ви цього не побачили за 2.5 роки. Хоча підходів дуже багато. До мене особисто каже: Олежик, хочете потушити? Потушим. Голосування за Конституцію України. Вибачте, кажу, ми не готові за таку Конституцію голосувати. Вважаємо це знеціненням. Ну, хорошо, мовою оригінала. Тому це є насправді вся ознака деспотичності влади, яка захопила сьогодні, не відпускає цю владу, але хоче принижувати людей, які кажуть, все гаразд, тільки давайте будемо робити так, як це згідно закону треба робити. Хорошо, як розірвати эту цепь, на которой сейчас находится, по вашему мнению, з ваших слов, господин Садовий? Особенно учитывая заявление Юрия Луценко, что он не исключает возможность открытия уголовного дела по Андрею Садовому. Кстати, да. То, что вы говорили, индивидуальное дело. Якщо він це зробить, він мусить в той самий день відкрити таку саму кримінальну справу проти керівника Львівської обласної державної адміністрації, який згідно закону несе відповідальність за безпеку у Львівській області, в тому числі сміттєву. Він мусить відкрити ще ряд інших кримінальних справ. Але сьогодні влада повинна стати на горло своєї пісні, не боротися політичними опонентами, а допомогти політичним опонентам заради успіху інших вирішити цю проблему. А план вирішення проблеми є 2 роки лежить. 2 роки. І вперше в Україні побудувати завод за міські гроші і гроші запозичені з європейських державних банків, завод по глибинній переробці. А без дозволу держави ми цього не зробимо, хоч би мали мільярди. Всі ліцензії, все лежить в руках держави. Побудувати новий полігон без держави, хоч би ми мали мільярди гривень у Львові, ми цього не зробимо, тому що полігон не може знаходитися на території міста. Місто не має такої земельної ділянки. І це тільки державні землі мають поки що таку ділянку. І якщо разом місто, яке працює над тим день і ніч, держава, наші міжнародні партнери, які зацікавлені в екологічній стабільності України, бо 95-6% сьогодні сміття в Україні захоронюється на таких сміттєзвалищах, яких ви показуєте зараз навколо, тоді можна щось зробити. Давайте покажемо, що влада в Україні не займається політичними переслідуваннями, а вирішує по суті. Хай цим ініціатором буде президент України. Я ж не проти. Ви говорите про переслідування за вольнодумство. Та ти не мічтає, друзі. Це реальні речі. Але при цьому ти ще маєш стояти в субординації і говорити і голосувати за те, за що тебе просять. Ні. Ну от ми бачимо ситуацію. Ви говорите вольнодумство, да? Тобто преслідують Андрія Садового, преслідують самопоміч. В то же время у нас є, к примеру, опозиційний блок, який вроде би як теж в опозиції к власті, і гораздо більш одіозні фігури. Чому їх не преслідують? А ви не бачите, як вони голосують? Ви проаналізуйте голосування за всіх прокурорів України. За всіх прокурорів України завжди голосував опозиційний блок. Служба безпеки України, за всі бюджети, за всі потрібні закони. Навіть минулий тиждень прийняли 2 закони абсолютно корупційних 30 голосами опозиційного блоку. Заступник голови Верховної Ради Оксана Сироїд сказала, що у нас є блок Петра Порошенка і опозиційний блок Петра Порошенка. Це кліка. Це олігархічна кліка, яка має своїх працівників, не помилився я, своїх васалів у політичних
С кем тогда может самопомощь сегодня сотрудничать в Верховной Раде? Есть ли политические силы? Серед людей, 400 с чимось людей у Верховній Раді, є насправді поза межами самопомощи 30-40 осіб високоінтелігентних, мудрих і відносно вільних людей. Це представники політсил или внефракціонні? Вони є серед всіх політичних сил. Це є мудрі люди, які страждають зараз дуже сильно, але вони вже і піти не можуть, тому що це є певної міри зрада своїх інтересів, так, і виборців. І разом з тим не можуть працювати. Є такі люди. Є таких до 60-80 у Верховній Раді всіх разом. І вони сьогодні утримують цей статус-кво. А всі решта – це слуги олігархів, які просто затьмарені. Я хочу уточнити просто для себе. Я правильно ли розслышав, правильно ли я вас понял, що ви не делаете разницы и практически считаете единым целым при принятии решений оппозиционный блок и блок Петра Порошенко. В большинстве коммерческих интересов нескольких людей это голосование, которое монолитное. Больше этого, они голосовали за все уряды. Ну, они же голосовали. Посмотрите, как мы голосовали, как они. И все сразу стане ясно. Людина, яка це аналізує, моментально бачить всю ситуацію. На жаль, після повстання 2013-2014 років в Україні влада не змінилась. Вона була перехоплена тим самим олігархічним кланом, який захопив її в 2004 році. Так сталося. В цей момент у нас є совершенно обновлений парламент, як нам об'яснили. У нас є совершенно новий проєвропейський президент, його кабінет міністрів. Ну, послушайте, напоминает ситуацию с господином Саакашвили в Одессе. Силовые министры свои, вся ветка своя. Почему не получается? Объясните мне. Как-то получилось, что перехватили. Так нет, это те самые люди. Они еще перехватили. У кого перехватили? В 2004-м у самих, то есть, повстання похитало владу. Так? І тут би мав бути момент, коли революція, що таке революція? До речі, хтось... Революція – це змінення влади. Повстання відбулося, революції не відбулося, хлопці і дівчата. І тому на сьогоднішній день... Але країна пішла далі через свідомість людей. Чому тоді живемо так плохо, якщо пішли далі? Я розумію, куди ви пішли. У свідомості людей, але не в інституційній владі. А влада далі повернулася до застосування користі для олігархів. І все. Олег, я не можу зрозуміти, хто у кого чого перехватив. Пам'ятаєте, як у... Перехопив. Так, перехватив, так. Як у Булгакова. Хто на ком стоїть? Ми бачили Петра Олексійовича Порошенка в самій гущі событий. Ми бачили Кличко, ми бачили Тігнібока, ми бачили Яценюка, ми слышали голос Юлії Владимировни. Тобто, це ті люди, які лично у мене асоціюються з Майданом. Хто у кого перехватив, що? Бачите, політична пам'ять справді є короткою. Ці обличчя народились на цьому Майдані? Чи ті обличчя... Ми бачимо Парасюка, який народився на тому Майдані. Парасюк народився, це факт. Але ці обличчя керували країною, вибачте, 20 років. Ви цього не зауважили? Так я хочу спросити, що відбувалося? Хто у кого що перехватив, якщо вони це затівали? Енергію, вони цього не затівали. От в тому вся суть. Вони це перехопили. І перший Майдан, і другий Майдан, ці повстання, ці люди не починали. І ви це прекрасно знаєте. Вони гасили. Але народну енергію неможливо погасити. Це справжня народна енергія. І вони її тепер бояться, бо вона двічі за 10 років хотіла зробити те, що не вийшло. Але через красномовство, через неймовірні грошові потоки, через незрілість української інституційної держави. Через відсутність альтернативи, я би скоріше сказала. Не виросло ще за... Ми з вами, колеги, це в Одесі треба говорити, тільки Одеса одна з небагатьох, хто може це зрозуміти. Ми страждаємо, ті, які вже мають по 40 років, страждаємо постколоніальним синдромом. Ми народилися і були виховані в колоніальній державі. Сьогодні я отримав на одному з телебачення у вас в Одесі запитання від молодого хлопця 30-річного, який я не чекав, що мене запитає коли-небудь хтось. Він каже, ми живемо між двома цивілізаціями – демократією і деспотією. Слухайте, це майбутній керівник держави через 15 років. Тому що 40-річна людина ніколи це не запитає, тому що вона затьмарена постколоніальним синдромом. Не можна цього не враховувати. І сьогоднішні керівники держави є породженцями колоніальної системи, компульсивними брехунами.
Вони навчилися гарні демократичні фрази говорити, а всередині вони такі, як їхній колонізатор. Но сьогодні є альтернатива? Буде ли, к примеру, самопоміч, то, о чому дуже багато говорять і люблять розказувати в соціальних сетях, об'єднання, к примеру, з новою партією Михайла Саакашвілі? Ми маємо позицію, що ми маємо дорожити своїми назвами, так як ми з вами люди, дорожимо своїми прізвищами. Но вам нужны союзники. Слухайте уважно. Своїми прізвищами. Прізвище для вас, для мене є святим. Це прізвище моїх предків і моїх дітей. Політичні сили навчилися використовувати це як тренди, як в магазинах рекламні марки, рекламні ці трейдмаркс. Торгові марки. Сьогодні в країні нема жодної політичної сили. Ми тільки будуємо. Сьогодні це є торгові марки. Тому ми пропонуємо нашим партнерам по Верховній Раді об'єднуватися, але не під новими торговими марками, а об'єднуватися кнопками. Наприклад, країні потрібен закон про окуповані території, визнати реальність. Всі кажуть, так, треба визнати реальність. Натисніть кнопки, об'єднаємося заради країни, всі разом, поза межами політичних контекстів. Країні потрібен антикорупційний суд. НАБУ побивається, кривенька обліт, суди це мали десь. Давайте проголосуємо і створимо як НАБУ антикорупційний суд. Ну, а зачем нам ще одна структура дополнительна? Дуже потрібна, це довга розмова. І третє, країні, щоб подолати політичну корупцію, потрібен новий закон про вибори до Верховної Ради. Ніхто навіть не хоче про це говорити. На пропорційній основі з відкритими списками. Давайте об'єднаємося. Ну, об этом давно говорят. Почему але не об'єднуються. В частности, БПП і Петр Порошенко говорили о необхідності. Але не об'єднуються. Тому я сьогодні одеситам кажу, ми пропонуємо Верховній Раді об'єднання по суті, а не по трейдмарк. Торговій марці. Тобто ви готові об'єднятися з людьми з опозиційного блоку, якщо вони розділять ваш взгляд по тому чи іншому законопроекту? Про відкриті списки з пропорційною основою. Будь ласка. До якої степені ми готові з ними об'єднатися? Якщо слитися, извините, в єдиному пориві, в екстазі, якщо хочете, можна слитися в законодательному і нажати кнопки на дійсно важливий закон. А далі в чому об'єднання? Не треба. В тому все рівні. Це не це об'єднання. Так це не об'єднання, це сотрудничество. Ви знаєте, ви мені, оце мене, оце наш тупік з вами всі спільний. Ми не можемо зрозуміти, що не треба об'єднуватися в екстазі. Це не там, не в тому місці. Треба об'єднуватися у суті справи. Якщо ми з вами різні політичні сили, але маємо спільну мету – сильна інституційна держава, яка неможлива, якщо буде політична корупція така, як і зараз. Тобто вибори, гроші, гречка, бікборди, політична реклама на телебаченні. Якщо ми маємо таку спільну мету, то нам все одно, як ми називаємося, бо я дорожу своїм прізвищем. Олег, ви вже розумієте, що ніколи не буде, к примеру, той же опозиційний блок голосувати вместе з самопоміччю, к примеру, законі аквотірування. Тоді нема сенсу говорити про об'єднання. Але якщо, і він ніколи не хотів це, але є ті самі БПП, Народний фронт, Батьківщина, які з Майдану, нас на Майдані на сцені не було, ми народжувалися там, всередині Майдану. Але вони всі говорили про закон про вибори, як один. Чому ви від них цього не вимагаєте сьогодні? А вони мовчать, вони втікають, як поміж дощ. Ми кажемо, не втікайте, ви обіцяли, голосуємо. Соответственно, ми приходимо к виводу, що вибори у нас досрочні, практично неизбежні. Тому що сьогодні нет ні коаліції, як такової, ні об'єднання по тим чи іншим законопроектам. А виборів нам сьогодні позачергових не треба. Тому що самопоміч не пройде? Ні. Слухайте, ніхто не знає, хто прийде. За тим законом, по-перше, цей закон створений Януковичем для реплікації, для відтворення самого себе. Вони хочуть це повторити. Якщо народ дозволить це зробити, сенсу на вибори не буде йти. Просто. Це не було. Друге питання. Самопоміч сьогодні каже, що не треба виборів з однієї мети. Вибори – це найнижча точка управління державою. І сьогодні чи президентські дочасні вибори, чи вибори дочасні парламенту – це створення умови, коли управління державою буде найслабшим. Бо вона завжди є найслабшим в точці виборів. І ворог, який є реальністю нашої країни, який сьогодні окупував частину території і є присутній у органах влади в різних формах резидентури. І якого завжди достають тоді, коли треба оправдати повищення тарифів, ухудшення життя. Це тоді, це не допрацьовують медіа, дорогі мої.
По-моему, слушайте, еще немножко, и нам, у многих не хватит денег на медіа, на просмотр. Ні. Чому я кажу? Справді витягають цю карту ворога, але він реально існує. Наприклад, я також повірив уряду 2 роки тому про те, що він сказав, чи рік тому, Роттердам Плюс повинен для нас потрібний, для бути незалежним від вугілля, яке ми колись купували в Росії чи на окупованих територіях. Я в це повірив, бо це логічно. Виявилася логіка кримінальна. Купуємо по 300, продаємо по 180 своїм людям, а Роттердам Плюс не привозимо ні звідки. Слухайте, це звичайний кримінальний злочин. Замість того, щоб за 3 роки унезалежнити державу від цього, ми зробили її ще більше залежною. За кого за рахунок? Наш. Хто це дав зрозуміти? Блокада. Я тішуся і дякую РНБО, що воно визнало блокаду. Але воно якось так визнало, як когнітивний дисонанс. Ця блокада була погана, а ця тепер добра. Нет, она уже тоже плохая, как выяснилось. А, уже тоже плохая? Ну, я так понял по разговорам. К нам присоединился Александр Орлов. Слово «оппозиционный блок» — это Одесский городской совет. Объясню вам, почему хотим присоединить Александра Орлова. Собственно, как раз оппозиционный блок Одесского областного совета был первым, кто говорил о мусоре из Львова, который привозили в Одессу. Александр, здравствуйте. Добрый день. Александр, у нас Олег Березюк, у него тоже есть знание этой проблемы. И вот мне бы хотелось выяснить, как вы считаете, по вашему мнению, это все-таки политическое давление или Львов таким образом решает свою нерешенную застарелую проблему? И откуда вы узнали про мусор в Малоге? Можно отвечать? Да, конечно. Пожалуйста. Ну, во-первых, я считаю, что это все в одном флаконе. У нас и политика, и хозяйственная деятельность, все сливается, значит, в одну, так сказать, кучу. Попробовал господин Садовой выступать против власти, вот получил сразу такой ответ. Ну, кстати, мы на своем примере тоже это видим, поэтому ничего удивительного. Ну и, значит, второй момент. Просто видно, занимаясь политической деятельностью в масштабе страны, ну, некогда уже заниматься хозяйственной деятельностью своего города. Так мусор львовский или это преследование? Александр, я так и не поняла из вашего ответа. Выбрасывали местные жители, сообщили о том, что нашли документы, которые происхождение имеют львовское. Ну, сейчас вы видите, по всей Украине ловят эти фуры, сбрасывают этот мусор. И, ну, чем-то напоминает, если помните, лет 5, по-моему, тому назад в Палермо такая же ситуация была. И да. Там вся Европа работала на это дело, чтобы разгрузить Палермо от мусора. Ну они там поменьше немножко, никем не согласовываясь с местными властями, выгружают его на полигон. Александр, я так и не поняла. Вы вначале сказали, что это политическое преследование Андрея Садового, который высказал противоположную точку зрения, а потом говорите о том, что все-таки это недбальство пана Садового, и теперь вывозят смятя. Я сказал вполне четко, что все это, знаете, 2 в 1 флаконе. Это и хозяйственная, на мой взгляд, безалаберность. И второе, как бы этот случай использовали для политического давления. Потому что если во Львове такая проблема есть, я так понимаю, она застарелая, то ее можно было решить определенным хозяйственным путем. А почему же в Одессе не решили? Раздули это до пределов страны. И, еще раз говорю, политика и хозяйственная деятельность, она как бы идет рука об руку. Александр, ну вы депутат городского совета, почему же вы не решили проблему и достаточно давно вы являетесь депутатом различных уровней, почему же не решили эту проблему в Одессе, если вы говорите, что так легко было решить ее во Львове? Дело не в том, что в Одессе, во-первых, в Одессе проблема мусора, она, если действительно ее надо решать, и в мэрии много, значит, было и в прошлом, и сейчас проектов по утилизации бытовых отходов, но в Одессе это не столь было. Ну, вывозили на дальнейские карьеры, захоронили там, хоронили их определенным порядком, и все. Она не вышла за какие-то пределы, в том числе и Одессы. Поэтому мы говорим о другом, что есть регион, в которых это вышло на национальный уровень. В Одессе этого нет. Скажите, чем, по вашему мнению, закончится вот эта ситуация с львовским мусором? И как быстро, ну, кстати? Трудно сказать, чем она закончится. Знаете, будет мусор этот, как летучий голландец, появляться не, значит, в каких-то
там, других местах. Но если бы, я так думаю, что чем-то должно закончиться, я боюсь даже предсказывать. Олег, было ли у вас это господарское недбальство, о котором говорит представитель оппозиционного блока? Я думаю, что да. Дякую. Насправді, достатньо об'єктивна людина, хочу сказати. Як він є представник опозиційної сили, яка і до нас опозиційна. Так? Ми візьмемо приклад, коли, кстати, можна об'єднати в тих чи інших питаннях. Маємо різні. В нас, знаєте, тут я колись один із керівників цієї опозиційної сили кажу, що ж, ви тепер опозиціонери, ми тепер опозиціонери, може разом будемо працювати? Я тільки запитав, що будемо робити з цінностями. У нас трошки цінності інші. Але все гаразд. Тут людина достатньо об'єктивна, що беззастережно цей конфлікт був використаний для політичного тиску, і я за цю об'єктивність хочу подякувати опоненту. Ви знаєте, я був заступником міського голови Львова 8 років. Я знаю, що ми робили і як ми робили. Ви знаєте ту проблему ізнутрі, безусловно. Ми, вирішивши питання води, ви знаєте, що у Львові води не було. У 10-му році пішла вода 2-4. Вирішивши питання доріг, через Євро-2012 вирішили питання транспорту і багато іншого. Ми підійшли через бюджетну децентралізацію, хлопці, дівчата, підійшли до вирішення однієї з найскладніших проблем – це сміття, яке є невирішене в Україні законодавчо. І це я вам даю факти і докази, що це було перед підпалом і проект, і гроші, які лежали в Кабміні. Сьогодні треба судити Кабмін, який не захотів через політичні міркування допомогти містові і зробити приклад успіху. Давайте посмотрим правді в глаза. Ви хочете, щоб сказати, що буде? Буде обов'язкова перемога. Дякую, що ви згадали Палермо, Сицилію. Чому було? Ні, це одеська Палермо, вспоминав Олександр Орлов. У нас є своє Палермо. Ні, я вспоминав. Якраз італійська проблема. Палермо італійська. Так от я хочу сказати, Сицилія, в чому там була проблема? Проблема була в кримінальних розборках. Це мафіозний бізнес, все ви там знаєте. Так от хочу вам сказати, що сьогодні держава як мафіозі починає шантажувати звичайних людей 800-тисячного міста заради досягнення якогось політичного інтересу. Олександр, ви вважаєте, що в Одесі це теж мафіозна ситуація з мусором? Я не могу сказать, если бы у нас была все-таки одна компания, а в свое время, даже, я помню, сильно давил нас Союз, но мы сохранили и Коммунтранс, это коммунальное предприятие, и сейчас в Одессе три компании, которые вывозят мусор. Поэтому через раз. Я не могу сказать, что она достаточно, значит, такая, как вы говорите, мафиозная, то есть, в принципе, проблема как-то решается. Другой вопрос, что со стороны, я согласен со своим коллегой, строительство мусороперерабатывающих или мусоросжигающих заводов необходимо закрепить законодательно, потому что они, вот частный инвестор не сильно хочет идти за их большой стоимости и, будем так говорить, пролонгированного землепользования, да, срока окупаемости. Поэтому, скорее всего, что государство должно обеспечить и налоговые льготы для тех, кто хочет построить мусоросжигающие заводы. Это, к сожалению, ни мы не смогли, ни другие люди, которые сейчас у власти это делают. Я думаю, что она проблема Львова, это общеукраинская, и не только Одессы. У нас тоже достаточно переполнены дальницкие карьеры, и нам все равно необходимо эту проблему решать. Надеюсь, мы ее решим. Александр, спасибо вам огромное за то, что присоединились к нам в нашем разговоре. Будем на связи, обязательно услышим ваше мнение еще не раз в эфире Думской ТВ. У меня есть вопрос. Раз уж мы заговорили об Палермо, об Сицилии, об мафии, при чем тут, извините, Кабмин? При чем тут вообще какое-либо министерство или счет в банке, на котором решит сумма от Европейского банка реконструкции и развития, в котором вы получили деньги? У нас же это может быть по одному слову гаранта Конституции. Разве нет? Так вот я про це вам кажу. Це є ознака мафіозності. То есть вы говорите, что коли возглавляє мафіозну структуру в Україні непосредственно президент? Не тільки. 6-7 людей в країні, які є олігархами, сьогодні вони не сидять в парламенті і керують парламентом. Сьогодні Кабмін, можливо, не найгірший Кабмін, хоча ми опозиційна сила, який був у нас,
коли-небудь. Але це люди, які залежні від олігархічного тла. Тому тут є питання складне, це питання історії, це питання традиції. І я думаю, воно менш-більш вирішиться тільки, якщо ми будемо так розвиватися, як ми зараз розвиваємося, не менше через 15 років. Ви правда читаєте, що ми зараз розвиваємося? Це є період. Знаєте, ми з вами знаємо притчу про Мойсея, який від людей з колоніалізму водив до власного дому 40 років. Ну, там ще була інтересна штука. Три коліна куди-то ділись, так ось, ізраїлеві. Нікуди. Вони пережили один одного. Так ось, ми з вами йдемо шляхом від колонії до власного дому. 26-й рік. Це більше половини пройдено. Ми з вами тому маємо війну, тому що ми стаємо незалежними по-справжньому. І ворог не може іншим способом, як відвертою агресією, запхати нас у цю саму диру, в якій ми були. Але наша задача – йти. І, до речі, виклик сміттям. Львів завжди був на передовій, ви знаєте. Та? Ми завжди лізли туди, де не треба лізти. Але це ми сьогодні розглядаємо як передова управлінського успіху. Ми не без допомоги держави. Але з допомогою людей і міста обов'язково вирішимо цю проблему, автоматично вирішивши її для Одеси, Харкова, Дніпра і інших міст. Це зобов'язані зробити. Це про це соромно говорити, що ми піднімаємо на національному рівні питання, яке насправді може бути тихо вирішене за допомогою уряду, місцевого управління і беззастережно європейського досвіду. Олег, ви розумієте, я вам можу сказати, як восприймають дуже багато люди, возрастні люди, які зачастую і голосують, в частності в Одесі, то, що можна услышати, я не знаю, коли йдеш платити за комунальні услуги, опять з Западної України нам мусор везуть, да ще й вот це вот своє квотування вводять. Дивіться, я цих людей дуже люблю. Вони думають так, як вони можуть. Але іменно вони рішають вопрос, нічого, хто буде у нас при власті. Неправда, вони мудрі люди. І для того я і їжджу по країні, і говорю з вами в непростій розмові, бо я вірю в силу розуму людського. Кажуть, да, чоловік слаб. Так, він так само слабий, як і сильний. Ці люди, бабця на Херсонському базарі, одному з базарів херсонських, в якійсь такому районі, каже, здравствуйте, я вас узнала, держитесь, вони це роблять спеціально. Ні, мені віримо. Це робила бабця, які 70 років. Тому я вірю в силу людського розуму, я вірю в те, що люди завжди розберуться. Для цього треба час і зусилля. А нам головне робити своє. Введенням квотування на телевидении, языкового квотирования, не разделит ли это еще больше Украину? И, в частности, как вы воспринимаете? Вы за, насколько я знаю. Я хочу вас запитати. От те, що сталося з українським радіо. Так? Воно стало радіо гірше чи краще? Ну, я вам чесно скажу, в нас зовсім різні позиції з цього приводу. Ні, із моїм партнером. Неважно, але як би ви не любили? Я слухаю із задоволенням країни FM, адже я люблю українську музику. Неважно, я недавно, я багато їжджу, і от радіо «Мелодія». Знаєте, я почав слухати радіо «Мелодія», тому що там виконують ретро-музику, українську музику мого дитинства. І я став прихильником цього радіо в тому числі. Я вважаю, це пішло на користь, коли є плюралізм, коли кожен може послухати своє. Ну, на телевізії ситуація друга. Ви розумієте, що більшість людей, особливо в восточних, наприклад, регіонах, навіть у нас, немає, десь в Одесі, не зможуть говорити на українському. Немає в Україні людей, які не розуміють російської чи не розуміють української. Тому я б, як політик, взагалі не робив мовного питання ключовим. Воно не є ключовим. Але, якщо ми хочемо будувати інституцію, вона мусить мати свою державну мову, а решту говорить хоч на турецькій, російській, польській чи угорській. Ви говорите, що не хотіли робити основним, але при цьому один із перших законопроєктів парламенту після революції достоинства був якраз язиковий. Але це було... Я не говорю, що прийняли, так. Не прийняли. Поднят був першим питанням, фактично. А ви говорите, що він не ключовий. Ні, він є важливим, але він повинен розглядатися в контексті іншого. Цей закон був не продуманий взагалі, як по своїй суті. Він не був поганий по формі, але по суті він був поганим. І він розділив тоді, коли не можна було розділяти. Сьогодні, наприклад, в Раді зареєстрований потужний, якісний закон врегулювання мовного питання. Ви знаєте, до нього нема багато проблем, тому що він врегульовує, а не конфронтує. Мова є
інструмент комунікації. Держава має мати свою мову, де вона комунікує в документах, в розгляді і так далі, тому подібне. Без цього не може бути. Але держава має і розуміти, що люди комунікують різними мовами. Знаєте, я навчався в Чикаго. Так? В Чикаго також, знаєте, Untouchable Chicago, 30-ті роки. А там зрозуміло, що державною мовою, мовою спілкування в державних органах є англійською. Але в тих самих трамваях і тролейбусах, там ну, їх немає, метро, автобусах написано під англійським написом маленькими буквами іспанськими. Тому що більшість населення, яке там живе, іспаномовне населення. Від цього зменшується важливість держави? Ні. Не можна... Ну, ми говоримо, було ж в Одесі, к примеру, регіональний язик був введен русський. Якщо це робиться в Одесі, а не робиться в країні, це інша справа. Але ми спочатку маємо регулювати мовне використання мови державної, а потім допомагати всім тим, хто розмовляє іншими. Мовне питання для держави є важливим, але питання поваги людей, поваги малого і середнього бізнесу, поваги до армії, фінансування армії, поваги до місцевого самоврядування, до доріг, до шкіл. Наприклад, сьогодні я був в Чорноморську, а вони продовжують надзвичайно цікаву, похвалюся замість них, традицію викладання уроків музики за допомогою Одеської філармонії. Діти пищать від задоволення, бо вони чують класику живої ноти. Це є розвиток. А ми іноді беремо і починаємо спекулювати над важливими питаннями, замість того, щоб їх вирішувати. Ну, то ж, язиковий вопрос – це спекуляція, тут я з вами абсолютно согласна. Але важливе питання, ще раз кажу вам, не можна його не вирішувати також. Олег, благодарим вас за то, что нашли возможность прийти сегодня к нам. Олег Березюк, народный депутат Украины, руководитель фракции объединения «Самопомощь» в Верховной Раде, был нашим гостем. Мы прервемся на выпуск новостей, после вернемся в студию, продолжим работу. Оставайтесь на Думской ТВ, будет интересно.